Волейбольний клуб «Хімік» двічі переміг у Луцьку місцеву Волинню. Перший день дівчата з Южного виграли в суху 3-0, на другий дозволили суперницям узяти один сет. Таким чином, переможна серія хімічних дівчат в іграх проти волинянок сягнула 36 матчів. Наразі підопічні Євгена Ніколаєва посідають третє місце в турнірній таблиці, адже через участь у Лізі чемпіонів вони пропустили два тури. Вчора, мабуть, все-таки где-то с большей ответственностью и пониманием провели игры. То есть сегодня не то, чтобы вал своих ошибок, но такие нехорошие симптомы все-таки продолжились. Желание есть, то есть понимание есть, как играть с ними. То есть мы знаем, мы понимаем, умеем играть, также знаем, как и они знают нас. Наступні матчі «Хіміка» відбудуться 14 та 15 лютого в Кам'янському у фіналі Кубка України.